Юрій Луценко. Перемога України сидить в одній камері з полковником Червінським, а загибель України сидить в кабінеті Єрмака. Ми з вами, Роман. Ми з вами. Персон, морська піхота теж з вами. Бойова морська піхота. Роман, ми вас не дамо посадити, повірте. Більше скажу, ми зробили акредитацію, Роман, і казали, що я до вас не ходив. Я кажу, я буду вас захищати, скільки буде в мене змога. І повірте, вас будуть підтримувати всі люди, і вас буде підтримувати і морська піхота, і всі збройні сили. Відбувається чергове судилище над розвідником, полковником Романом Червінським. Ви бачите, скільки людей зібралось. Приїхав ось морський піхотинець з Херсону, який з бойових частин. От, ви бачите, що повністю вся справа сфабрикована, доказів немає. Прокурори намагаються якусь підозру вручити, якої взагалі не може бути, тому що взагалі справи немає. Ну, це, як то кажуть, ніякого верховенства права немає. Поки суддів не кинуть на Херсон або в Авдіївку, і щоб там, оце от вони робили, блін, толку не буде. Відчувають свою безкарність. І заінтересованості явно нема в тому, щоб якусь правду тут приймати. Ось такі справи, то, що я бачу. Таня Зозуля пише. Зал судових засідань. Державний герб на стіні перекошений та висить криво. Попросили в перерві повісити рівно державний символ. Реакції нуль. Хоча різних розпорядників там вистачає, але навіщо їм той герб? Маючи 1 мільйон гривень в місяць на 3, судді не переймаються державними символами. Людей прийшло багато, біля 100 осіб. І це надає пану Роману наснаги. Прокурор говорив ні про що, а прекрасні промови адвокатів зірвали аплодисменти. Операція, в якій був задіяний Роман Червінський, проводилася СБУ, а пан Роман був запрошений як консультант. Я ж не один працював. От він бігає. В мене є хлопці оперативники. Це ж вони теж робили ці цемашки, мотороли. Як вони на це все дивляться? Що вони завтра скажуть? Як вони виховують наше майбутнє? Треба тренувати хлопців. А такі оперативників теж треба тренувати. Це інтелектуальний труд. Він має вірити в те, що якщо він зробив щось правильно, він за це отримає плюс, а не буде сидіти в тюрмі. Тому що прийшов в Дермак, і в нього домик відбірав. От так от. І от саме це має об'єднувати. Саме був би закон нормальний про мобілізацію. І пішли би люди воювати, якби вони бачили, за що вони це роблять. Допити свідків сторони обвинувачення спростовують всі звинувачення, незважаючи на погрози. Одного із основних свідків у справі не допитують, хоча він хоче говорити. Є загроза, що слухання справи перенесуть в інше місто, бо ми дуже активні слухачі. Помста зеленої шобли за Багнергейт, за брата Єрмака та багато іншого продовжується. Все почалося, як мене чоловік казав, ще з 19-го року з Семаха. От з Семаха все почалося. Я пам'ятаю, як це навіть відбувалося. Я пам'ятаю, я тільки, знаєте, я не знаю, що відбувалося, але я бачила щитую настрій чоловіка. Це було буквально через те, що вони провели цю операцію, буквально там 10-12 днів його звільнили. Він не міг зрозуміти, чому, за що. А Роман Червінський майже 9 місяців сидить в одиночній камері без зв'язку зі світом, відірваний від 3 малолітніх дітей та дружини. Це дружина Романа Червінського. Вдома 3 малих дітей. Їм не дозволяють навіть на побачення. Моя донька постійно проситься до папи на засідання побачити. Так, вже майже 10 місяців вона його не бачила. І постійно каже, мам, можна я піду його подивлюся? Ну і так, як я знаю, що йому буде дуже важко. Він не зможе, він розплачеться, бо це та донька, яку він балував, постійно балував. І меншу, і старшу доньку. Дуже прошу слідчого також про те, щоб він дозволив побачення в СІЗО з дітьми. Ну, я не знаю, чи вони готові, чи чоловік до цього готовий, бо це також буде дуже-дуже-дуже важко. Дуже важко дітям зрозуміти. Вони не розуміють, чому їхній тато сидить в СІЗО, що він зробив. Вони до сих пір не розуміють. Якесь
дисонанс у них. Так як всі люди, так як всі вчителі, всі говорять їм, що твій та, ваш тато герой, да? А вони не можуть зрозуміти, чому патріоти, да, там сидять і добровольці сидять за ґратами, а інші, те, що вони чують також зі ЗМІ, да, також з інтернету, а інші собі спокійно живуть. І нічого немає. І сплять дуже гарно, напевно. Мені цікаво, як вони сплять. Чи не в гулах крокуємо? Це відбувається чергове кривосуддя, кероване з Офісу Президента Єрмаком і Татаровим. До судового розгляду це не має ніякого відношення, бо доводи адвокатів взагалі не беруться, доводи Романа Червінського не приймаються до уваги. Він позбавлений права на захист, він позбавлений права на медичне обстеження і лікування. Тобто порушуються всі його права, і судді приймають рішення лише за вказівками із Офісу Президента. Тому ми робили неодноразові акції під американським посольством, щоб, як західні наші партнери, вони фінансують 70% нашого бюджету, також надають військову допомогу Україні, щоб вони все-таки мають важелі впливу і вже на часі запровадження санкцій щодо Єрмака і Татарова, щоб вони все-таки натиснули нашу владу і звільнили цих узурпаторів влади і нарешті була очищення судова система, правоохоронна, тобто, щоб воно не було узурповано все Офісом Президента, як і Офіс Генерального прокурора, ДБР, СБУ і всі інші структури. Ігор Царук пише, на фото Ольга Червінська, дружина легендарного полковника Романа Червінського, що вже 9-й місяць за ґратами, мама 3 дітей. Вона приходить на кожне судове засідання, вона поряд, вона разом, вона не відступить. Дай їй Боже сил. Заходиш в СІЗО, і там беруть ліки Коломойському. На івріті такий пакет, бумажний БОС, великий пакет на івріті. І вони беруть. Я їм задавала питання, коли в мене не брали. Ви знаєте івріт? От у мене не беруть печиво, бо там не було перекладу. А в них беруть на івриті ліки, бо це можна. І мені, я вагаюся, що лікарем цього медичної СІЗО знає іврит. Ну вона всі їх взяла, тому що це вибіркове право, тому що це пан Коломойський, а ми звичайні люди. Вдалося якісь нормальні ліки передати? Так, так як суд був з пані Міхеєва, суддя, зобов'язала СІЗО надати ліки, Oxford Medical, гастроентеролог, прорекомендувала ліки, я йому передала там нольпаза, аугломантін, ну, те, щоб полікувати те, що в нього є, в нього є холецистит, в нього є запалення підшлункової, панкреатит, і в нього треба до обстеження, так як гастроентеролог не може стверджувати, гепатоз, гепатоз печінки, десь в нього взявся. Чи підтримує вас зараз держава, чи виплачує зарплату Червінського вам? Ні, вже давно немає зарплати, так як він, я так зрозуміла, в розпорядженні, його звільнили. І він знаходиться, ну, в розпорядженні, тому нема зарплати. Мене підтримують наші друзі, друзі сім'ї, друзі Романа. Я їм хочу подякувати за це. Підтримують, і, бо я б так не вижила в грошовому плані. Вони також підтримують, я б не вижила без їхньої грошової допомоги. Я вам чесно скажу, з трьома дітьми, де кожен раз ми заходимо в магазин і бачимо, скільки все коштує. Тому я їм дуже-дуже вдячна. Неллі Спіріна пише, нещодавно прочитала інтелектуальний роман «Утопію» Віталія Запеки «Абсурд», написаний ще в 2016 році. Дуже мені нагадує сьогоднішнє судилище по справі Романа Червінського. Бо інакше, як абсурд, це трудно назвати. 11 січня відбулось чергове засідання апеляційного суду міста Києва. Навіть герб покосився над суддями, але вони на це не зважали. Вони продовжують виконувати вказівки з Офісу Президента і за
затягувати справу. Ту дискредитацію, яку вони роблять, вони будуть за неї відповідати. Наступне засідання 25 січня о 15:00 в тому ж апеляційному суді. Приходьте підтримати героя-розвідника.